Усім привіт! Мене звуть Інна і ви потрапили на мій канал. Тут я розповідаю про своє життя у Китаї та усе, з чим зіштовхуюсь. Темою сьогоднішнього відео буде моє життя у Китаї, як іноземця. Чи важко мені тут жити, які переваги та недоліки? Почну я з того, що я живу у достатньо маленькому місті. Окрім мене та мого чоловіка, є ще 2 іноземці. Вони теж викладають тут англійську мову та разом працюють у початковій школі. За усе своє життя ми натикалися на цих людей максимум 2 рази. Одного разу бачили дівчину у супермаркеті, а іншого разу хлопець сам прийшов до нашого місця роботи, щоб з нами познайомитись та запропонувати зустрітися після роботи. На жаль, наші характери не зійшлись, та ми більше не бачились. Також, я думаю, це через різний розклад уроків, бо ми більшість часу працюємо після обіду та аж до пізнього вечора, а вони закінчують роботу якраз коли ми на роботі. У будь-якому випадку, це не те, про що я буду сьогодні розмовляти. Так як моє місто дуже мале та іноземців майже немає, звісно ж, людей, розмовляючих англійською, теж небагато. Навіть на роботі наші колеги, які після закінчення університету здали екзамен з англійської та отримали гарні бали, також не дуже гарно розмовляють англійською. Бо тут є така проблема, що студенти в університетах та учні у школах вчаться, як здавати ці самі тести, але не вчаться, як розмовляти та використовувати цю мову у реальному житті. Тож, після випуску з університету такі люди приходять до шкіл викладати мову, на якій вони навіть не можуть розмовляти. Але я також можу сказати, що через те, що наші колеги завжди розмовляють з нами англійською, їхнє вміння розмовляти трішки покращується, та іноді вони також вчать нові слова разом із дітьми. Тож у невеликих містах китайська мова, хоча б на початковому рівні, дуже потрібна. Я пам'ятаю свій перший рік, коли стикнулася з китайською, зовсім нічого не розуміла. Потім почала займатися та зараз бачу свій прогрес. Хоча є ще одна проблема. Багато людей розмовляють на діалекті або з характерним для цієї області акцентом. Я не дуже старанно займаюся, тому мій прогрес у китайському не такий гарний, як хотілося б. Але цього достатньо для того, щоб сходити за покупками або запитати якесь легке питання. Тож, перший висновок, який можна зробити, якщо ви збираєтесь переїхати до маленького міста у Китаї, потрібна китайська мова хоча б на початковому рівні. Інакше доведеться завжди просити допомоги у китайців, хто зміг би перекласти з китайської на англійську та навпаки. Куди б ти не пішов, 99% зі 100 у тому місті не буде людини, що розмовляє англійською. А вже ж я не знаю, як все працює у великих містах. У мене немає з цього досвіду. Але я впевнена, у тому ж Шанхаї буде набагато більше місць з англомовними працівниками. Навіть більше у великих містах можна знайти іноземних докторів, агентів, що допомагають з оформленням документів або у пошуках роботи, та інших працівників у різних сферах. Також можна знайти нових знайомих та ресторани з твоєю кухнею. Усе це набагато полегшує життя в іноземній країні, допомагає тобі скоріше пристосуватися до нового середовища. Наступне, що може вплинути на життя іноземця у Китаї, це їжа. Для багатьох людей, враховуючи мене, китайська їжа достатньо специфічна. Більшість китайських страв не для мого смаку. Мій максимум – це баози або цяози без м'яса. Коли я тільки приїхала до свого міста, перше, що мені придбала бос на сніданок, це сендвіч з солодкої булки, ковбаси та роусон. Для цього немає назви українською, але я можу описати. Роусон – це висушене м'ясо свинини, подрібнено на маленькі шматки та виглядає як маленькі ниточки. Але на смак це не м'ясо. Воно достатньо солодке, та я навіть не знаю, з чим можна це порівняти. Це потрібно спробувати.
Тож, моя перша їжа у Китаї – це сендвіч з соусом та пакетик молока. Не найкращий варіант для сніданку. Тема м'яса у Китаї для мене особливо важка. Тільки через 2 роки я знайшла магазин на Taobao, де є нормальне куряче м'ясо. До цього я або уникала будь-яке м'ясо, або їла у маленькій кількості. Якщо покупати м'ясну їжу на виніс, більшість їдаль використовують свинину. У свинини смак теж специфічний. Щоб його не відчувати, потрібно додати багато-багато гострих спецій та соєвий соус. Тож, якщо я хочу скуштувати щось по типу пельменів, я віддаю перевагу пельменям з магазину з курячим або яловичим м'ясом. Так я хоча б бачу інгредієнти на упаковці. Також час від часу ми балуємо себе їжею з кафе з західної кухні. Хоч так, ми не забуваємо смак їжі з наших країн. Але більшість часу я сама готую вдома. Окрім м'яса, овочі та фрукти в супермаркетах достатньо свіжі та смачні. Але є й інша проблема. Для людей, як я, які полюбляють молочні продукти, тут їх або немає, або ціни на них нечувані. Також, якщо ви любите хліб, тут прийдеться пекти його самому, бо увесь хліб солодкий та легкий, як пушинка. Не такий, як у нас в Україні. Усі сендвічі з яйцем, ковбасою та іншим вони теж роблять з солодким хлібом. Тож після переїзду у Китай уся їжа, до якої ми звикли, стає люксовою, яку ми можемо собі дозволити максимум 1 раз на місяць. А у інший час їсти звичайну їжу по типу овочей з рисом. Цього достатньо. Тому до переїзду треба себе морально підготовити, що їжа тут інша та доведеться звикати до нового або готувати усе самому. Я себе морально не підготовила. Інше, про що я б хотіла поговорити, це незвичайна для нас поведінка людей. Голосно розмовляти або дивитися китайський тік-ток у громадських місцях, знімати взуття та класти свої ноги на сидіння попереду у автобусі або поїзді. Там же ж або на робочому місці навіть стригти свої нігті, плювати, гаркатись на підлогу не тільки на вулиці, але й в кафе, та навіть в нашій школі було таке. Усе це, на жаль, описує дуже велику кількість китайців. Я не знаю, чи можна до такого звикнути, але я за свої 3,5 роки не звикла, та мені досі ніяково у таких випадках. Але усе не так погано, як здається. Якщо не зважати на усі ці моменти, китайці достатньо чуйні та достатньо рідко можуть на тебе розгніватись. Тож до цього теж треба морально підготовитись або якось пристосуватися. І останнє на сьогодні, що я можу назвати труднощами, це просто існувати як іноземець на території Китаю. Усі документи, які для китайців робляться за 2 хвилини, для іноземця можуть зайняти цілий день, якщо не кілька днів. Навіть неможливо зареєструватися онлайн в офіційному додатку нашої провінції. Та як результат, перший рік наші коди здоров'я не відкривалися та люди дивилися на нас з підозрою та іноді навіть не пускали до приміщення. Наче це наша провина. Коли мій чоловік отримував водійські права, по-перше, потрібно було заповнити заяву. Так як люди ніколи не мали справи з іноземними документами, тільки ця заява зайняла кілька днів, щоб працівники змогли розібратися, як правильно її заповнити. Вони дзвонили кілька разів до більшого міста, щоб дізнатися, як саме потрібно заповнити цю заяву. Кілька разів робили помилки. У той час ця проблема змусила нас понервувати. Ми навіть думали, через те, що ми іноземці, у нас нічого не вийде. А тепер ви розкажіть у коментарі, чи був у вас досвід життя за кордоном та як це на вас вплинуло? Чи важко було, або ви швидко пристосувалися до нового життя? Мені було б дуже цікаво прочитати. На сьогодні це все. Побачимось у наступному відео. Бай-бай!